Батальйон територіальної оборони Кривого Рогу провів навчання. Відпрацьовували процес перевірки автотранспорту на блокпосту. Підвищення бойової майстерності у батальйоні називають головним завданням. Такі тренування проводять щомісяця. Цього разу змодельована ситуація вимагала від військових зупинити машину, водій якої, за легендою, має при собі гранату і не дати йому провести боєприпаси на територію України. Це для того, щоб не допустити завезення зброї, наркотиків, літератури і агресивно настроєних людей. Саме дороге, що нам дав Бог в нашому житті, це життя. Життя ми можемо зберегти тільки тоді, коли ми будемо готові до різних моментів. Ми знаємо, як себе поводити в той чи іншій ситуації. Отрабатуються різні, різні ситуації, там є... Как теоретические, так и практические занятия проводятся по разного вида военной подготовки. Стрельба, тактика, минирование, то есть все, что может непосредственно пригодиться при выполнении каких-то боевых задач.